Розкажіть, будь ласка, останні подробиці наслідків ворожих атак по Львівщині. Що відбувається зараз на місцях? Наскільки великі руйнування завдали окупанти? Ну, почнемо з того, що станом на 9 ранку роботи наших рятувальників львівських були повністю припинені на всіх ділянках. Ми ліквідували всі загорання, які в нас траплялися. Основна катастрофічна ситуація була на житловому будинку п'ятиповерховому. На момент нашого прибуття там дві квартири були повністю охоплені вогнем, також горів дах цієї будівлі внаслідок ракетного обстрілу. На щастя, ніхто з людей не загинув, були пострадавші, але травми, в принципі, в них незначні. Довелося ліквідувати дане загорання, застосували ми 45 рятувальників, також 9 одиниць техніки. Скільки загалом було ось таких загорянь, скільки об'єктів, скажімо, доводилося гасити після ударів? Загорання було одне таке масштабне, всі решта руйнування не призвели до загорань. Були руйнації і господарчих будівель, і об'єктів, вибиті вікна, але загорань не було. Загорання було лише на одній будівлі. Росіяни інколи вдаються до повторних ударів, саме коли тривають уже певні роботи, куди виїжджають надзвичайники. Скажіть, чи були постріли вже після того, як, власне, ми побачили наслідки ударів по Львівщині? Саме сьогодні повторних обстрілів не було під час нашої роботи, але такі обстріли у нас були напередодні, коли ми зазнавали, наша область зазнавала таких ракетних ударів. Слава Богу, цього разу повторних обстрілів не було. Ми змогли оперативно ліквідувати займання, надати допомогу всім людям, тому повторних обстрілів не було. Це я радий це чути. Я дякую вам, пане Віталію, за те, що долучилися, знайшли час. Віталій Туров, це начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ГУД СНС України у Львівській області. Говорили про Львівщину, про наслідки атаки, про роботу надзвичайників. Дякую.